Алло. Добрый день. Я могу почути пана Харчишина? Да, я слушаю. Валерий Володимирович, Скадовський Петро Вихимович, Міністерство житлово-комунального господарства, комісія з перейменувань. Ой. Дивіться, зокрема, надійшла бумага з Житомирської обладміністрації. Вони стверджують, що ви народилися саме в місті Любарі, да, в Житомирській області. Ага, так. Декілька вулиць вони якраз збираються перейменувати на прізвища сучасних зірок, що походження має з Житомирщини. І це в залежності від того, яку частину вашого імені вони використовують для назви. Розумієте? Так, так. Прізвисько у вас було довге, наскільки я знаю, да? Так. Вашим ім'ям хотіли назвати автобус. Автобус. Ну, він прославився тим, що з поваги до вашої персони там поступився місцем сам водій. Було таке, да? Так, так, було, так. Хімчистку теж можемо назвати вашим ім'ям, там, де ви влаштували двогодинний концерт через погане обслуговування. Ага, було, було так. Ну, дивіться, там багато в Житомирщині зараз назв, які під знаком питання. Це Новохуєвінськ, знаєте, да? Муходоєво, там, Царіцька, П'югавка, Падлюківка, Жлобоград. Якщо ви проявляєте екзотику, Валерій Володимирович, так, так. Можемо під вас перейменувати там Солобонові острови. О, піде, мені подобається. Через невдалу назву там дуже низький приріст населення зараз. Всього 7-9 сантиметрів на рік. Вам це підходить, да? Ти самопальма де Майорка, там, знаєте, ну, на ваш розсуд ми дамо вам цілий списочок. Тим більше зараз Укрдержстрах перейменували в Укрдержужас. Валерочка, вітаємо вас. Дякую. В ефірі найвеселішого радіо. Дякую, дуже приємно було. Слухаємо ваші пісні, бажаємо вам регулярних творчих досягнень. Головне, тримайте посмішку ширше. Тримаємо. Слухайтеся нас вухами. Дуже приємно було. Навзаєм, тримайтесь, пока.